А Київ тим часом подав звернення до Мінкульту щодо ексгумації принесення тіла Миколи Ватутіна. Він похований в урядовому кварталі столиці поблизу Верховної Ради. Департамент культурної спадщини КМДА вже звернувся до Міністерства культури. Про це повідомив «Українській правді» депутат міської ради Володимир Прокопів. Далі Мінкульт має зробити подання на Кабмін, бо це пам'ятка національного значення. Такі документи розглядають до 30 днів. Нагадаємо, пам'ятник радянському генералу у Маріїнському парку знесли 9 лютого. Опісля його відправили до Музею авіації України.